А загальне відбувається бути найважче, бо є дуже багато чого сказати. Все розказати про Гетьманщину зараз. Тому вихід такий. Або говорити дуже довго і безкінечно, або креслити якісь головні речі і потім відповідати на ваші питання, а також будете їх деталізувати з наступними моїми колегами. Як я обіцяв в анонсі, я не знаю, він розсилається, чи десь висить, так? Хто хоче бачив, мінімально буду говорити про політичну історію. Це те, що всі добре знають зі школи, потім хто вчиться в університеті чи в інших навчальних закладах вищих, це повторюється там. Я не буду розказувати, в якому році який гетьман прийшов до влади, коли він втратив вимогу, хто там знову прийшов. Я більше зупинюся на тому, що це була за держава, які були її кордони, які були уявлення еліти про кордони, хто взагалі був елітою, які люди були, які був культур суспільства, які владні інституції були. Отже, почнемо із назви. Я вже чув дискусію про те, гетьманщина чи гетьманат, правильно. Значить, гетьманат – це форма правління. То ви маєте на увазі вже за Скоропадського 20 століття. Ну, не він його придумав, він дивився на те, що було колись. Це ж навпаки було якраз нав'язування традицій козацької державності 17-18 століття. І стосовно 17-18 століття вживається термін гетьманат. Але гетьманат – це форма правління, оскільки гетьман на чолі держави, то відповідно гетьманат. Якщо там парламент, то республіка. А гетьманщина – це напівофіційна назва цієї козацької держави. Вона трапляється в документах, але не є такою поширеною. Це радше те, чим користуються історики пізніше, коли ведуть мову про це державне походження. Отже, офіційна назва, чи, верніше, не офіційна, а сама назва козацької держави – військо Запорізьке Низове. Причому з часом Низове відпадає, оскільки вже чітко розмежовуються козаки, які в Гетьманщині, і козаки, які на Січі. Значить, Січ постійно міняє, ну не постійно, але вже з 1734 року страшно посідають на тому місці, на якому припиняють функціонування Запорізька Січ. До цього вони рухаються туди-сюди. Отже, я вам далі буду казати, що козаки – це не монолит. У нас в нашій уяві часто козаки – це щось, якась така абстракція понад часом і простором. Значить, він такий захисник, він шаблею, він спікою, він весь час п'ює. І насправді козаки дуже діляться, значить, абсолютно різні, між ними є різні розриви. Отже, перший поділ – це в Гетьманщині. Це є січовики, запорожці, ті, які сидять на Січі і мають свою територію, яка називається «Вольності війська Запорозько-Низового». Величезна територія на півдні України. За деякими припущеннями, там могло жити до 100 тисяч людей, ну, зрозуміло, в паланках, на зимівниках, дехто навіть називає зимівники першими в світі фермерськими господарствами, там, куди там ті Америці, у нас це було раніше. Значить, але це трошки інша тема, в самій Гетьманщині цих запорожців вважали чимось, ну, нерівним собі принаймні. Отже, це запорожці, ці козаки, які мають свою територію, свій устрій, досить погано досліджений, ну, досить такими побитий романтичними уявленнями, як там можна було стати козаком, як там, значить, куди жінок припускали, ну і всі інші речі, про які ми знаємо, але які потребують багатьох уточнень, пояснень і хронологічних маркерів, що коли було. Значить, є козаки, ті, які в Гетьманщині, ті, які створили козацьку державу. Отже, тому військо Запорізьке Низове, це частинка Низове з часу відпадає, і назва є військо Запорізьке. Хмельницький ще певний час і наступні гетьмани вживають додаток його королівської милості. Наступні гетьмани після Хмельницького, після Переяславської ради вживають його царської там присвітлої милості, його імператорської величності вже в 18 столітті. Отже, військо Запорізьке Низове. Друга офіційна назва – Малоросія. Значить, на противагу сучасним вживанням цього терміна, у той час ніяких негативних контекстів воно не має. Це зараз ми можемо, якщо хочемо когось обрати,
образити, сказати, що він недостатньо патріотичний, обізвати його малоросом. Значить, тоді нічого подібного не було. Термін «Малоросія» взагалі церковного походження, фіксується він десь 14 століття, і це є грецька назва для теренів Київської митрополії. Ну, Київська митрополія ширша за, власне, українські північні землі, бо вона охоплює православне населення в Речі Посполитій, включно з білорусами. Тобто це українські, білоруські і франки. І ця назва вже в 17 столітті перестає бути суто церковного вжитку і береться на озброєння політичною козацькою елітою. Значить, коли вони зазвичай вживають окреслення «Мала Росія», коли пишуть до московського царя? Значить, це такий компліментарний жест. От ти цар Великої Росії, ми Малої Росії. Ну, пояснюю термін, який. Так як за аналогією Мала Греція, Велика Греція. Мала – це та перша, автентична, велика – це всі колонії, які вийшли. Значить, Мала Росія – це та, значить, Росія мати, так би мовити, Велика Росія – це русичі колись розселилися, значить, всі території, які вони опанували, це вже є Велика Росія. І саме з подачі української сторони починає цей термін, він подобається в Москві, він починає вживатися в Московії для окреслення території Гетьманщини. Причому спочатку він навіть вживається не Росія, а Русія чи Мала Русь. Значить, а з часом ця Русь чи Русія витісняється під українським впливом, окресленням Росія. Якщо ми беремо тексти церковних інтелектуалів, то ще навіть на початку 18 століття термін Росія стосується Київської православної митрополії. Не тієї Росії, яка зараз, знаємо, де знаходиться. Але з нашої подачі цей термін переходить. Я ще раз кажу, ніяких негативних підтекстів тоді він не має. Є ще назва Україна. Вона так само вживається і так само досить слизька в часи козацького гетьманату. Через що слизька? Козацька еліта під назвою Україна найчастіше розуміє саме Гетьманщину. Або великий проект Гетьманщини, я далі буду про це згадувати. Тобто всі українські території, на які претендує, але якими не володіє, гетьман і козацька старшина. Включно із там Віслою, Ярославом, Любліном, тобто українські етнічні терени. З точки зору руської шляхти Речі Посполитої, Україна – це прикордонні із російською державою воєводство. Тобто це Київщина, Братславщина, значить, оці терени, які, ну, власне, окреслюються терміном Правобережжя ще інакше. Отже, тут з цим терміном теж є проблеми. В офіційному діловодстві він зустрічається, але досить рідко. Перевагу віддаються такі манії Росії чи Малоросії. Отже, зате офіційні документації відповідно до цього вжитку, якщо окреслюють людей, які походять з тієї чи іншої території, до них вживають окреслення малоросійської нації і польської нації. Значить, малоросійської нації – це значить людина із теренів Гетьманщини, з Малоросії, польської нації – це людина, значить, не поляк етнічний, а людина із території Речі Посполитої. Ви пам'ятаєте, що Річ Посполита включала величезну кількість, значить, українських теренів, білоруських теренів, власне, і литовських теренів. Але так офіційно в документації, якщо українець із підфасного приходить в Київ і якісь документи оформляються, то пишуть, що він, що це людина польської нації. Значить, якщо хтось приходить із, не знаю, з Глухова в Київ, то пишуть, що це малоросійської нації. Інколи, до речі, для уродженців Білорусі застосовується термін «Дніпровська нація». Ніякого відношення до модерного вжитку нація, значить, слово «довочесна нація» немає, і ніякого етнічного маркування, це польська чи якесь інше, теж немає. Отже, це такі назви держави. Ну, сучасні назви придумані вже істориками, зрозуміло, це українська козацька держава, це Гетьманщина або Гетьманат. Значить, ну і ця держава на час її формування,
А датується її поява початком козацької революції 1648-1649 рік. Значить, революція, яка перекроїла політичну карту сучасної Європи. Революція, яка, ну, крім того, що дозволила утворити напівнезалежне, якщо образно казати, українське державне утворення, яке існувало трошки більше 100 років, ще й посилило значно російську державу, московську державу на той час, потім російську державу, російську імперію, значить, яка частину Великої України забрала і значно послабило іншого європейського гравця Річ Посполиту, яка втратила ці землі, яка поділила Україну офіційними кордонами державними і конфесійними з часом, значить, але які насправді були досить прозорі, і українці, як я вам казав на минулій лекції, продовжували далі спілкуватися. Отже, ця держава проіснувала до, власне, скасування гетьманського правління, до кінця Кирила Розумовського. Хоча, чому назва гетьманат може навіть справедливіше, ніж гетьманщина, бо гетьманат якраз чітко можна датувати від Хмельницького до кінця Розумовського. А гетьманщина, ну ніби так, але багато характерних особливостей гетьманщини продовжували існувати ще кілька десятиліть, хоча самого гетьмана вже не було, і гетьманського правління не було. Наприклад, полково-судний устрій, що ви всі дуже добре знаєте зі шкільної історії, поки там імперські реформи адміністративні були проведені, то полково-судний устрій продовжував далі існувати, так само і поділ суспільства, значить, і організація соціальна продовжувала існувати до великих уніфікацій кінця 18-го і навіть початку 19-го століття. Отже, якщо брати населення, то на часи Хмельницького ця українська козацька держава приблизно вважається нараховувала 1,5 мільйона осіб. На кінець функціонування гетьманщини ми не маємо, на жаль, статистики аж до Рум'янцівського перепису, це буквально кілька років після скасування гетьманщини, подушної фіксації людей. Ми маємо тільки подвірну фіксацію, отже, відповідно, поіменно знаємо про власників. А хто там в його дворі жив, як звали його дружину, як звали його дітей, скільки в нього їх було. Чи це все, на жаль, аж до 60-х, до другої години 760 років, історикам невідомо. Але припускають, що на кінець функціонування гетьманщини чоловічого населення було 1,020,000. Значить, якщо з жіночим населенням, ну, жінок ніби більше завжди, ніж чоловіки, демографічні закони, знаєте. Отже, на кінець свого функціонування козацька держава була вже численнішою, ніж на початку. Якщо будемо говорити про територію, то тут треба розрізняти дві речі. Перша – це бажане, це амбіції козаків, а друга – це реальність, те, що вони мають. Чи історики сходяться на думці про те, що у всіх козацьких гетьманів був так званий проєкт Великої України. Цей проєкт Великої України територіально мав включати, по-перше, частину Білорусі. Чому частину Білорусі? Ви всі пам'ятаєте, що після Переяславської ради театр військових дій був перенесений на Білорусь. Туди з одного боку війшли війська Московії, з іншого боку війшли козацькі війська. І от ті ту територію Білорусі, які козаки захопили, там було створено, там було поширено, по-перше, полково-сотений устрій, і було створено білоруський полк. Ну, він назву мав би час різну. Так от, козаки вважали, що за правом шаблі, значить, це їхня територія, вони її завоювали, вона належить гетьманській гвардії. Це, до речі, призвело до одного з конфліктів відразу після Переяславської ради, бо російська армія, чи більше армія Московії, вважала, що ця територія належить не гетьманщині, а належить їм. Отже, надовго козаки в Білорусі не затрималися, але тим не менше і надалі, і до Мазепи, і до Скоропадського вони вважали, що це частина території, яка належить їм. Ну, звичайно, козаки претендували в своїх планах Великої України на українські етнічні землі, які на той час перебували в складі Речі Посполитої. Причому не просто там на правий берег, на Київщину, там на Волинь, на Поділля,
А на Холмщину, Підляшшя, ще раз кажу, те, що зараз сучасна Польща, як Дублін, наприклад, це все вони вважали, має належати до їхньої влади, до їхньої компетенції. Ну і ви знаєте, що останні такі спалахи, це за часів Мазепи були, коли Мазепа вводив війська на правобережжя, коли в нього були конфлікти із Палієм, і Палій ніби визнав його владу, але от власне все, початок 18 століття, козацький устрій затухає на території Речі Посполитої. Тим не менше, гетьмани вважають, що це їхня територія і сподіваються колись її собі вернути. Слобожанщина. Ви пам'ятаєте, що Слобожанщина виникла якраз всередині, ця територія була заселена переважно українцями, хоча з іншого боку був і менш чисельний, але й російський колонізаційний потік, всередині 17 століття. Чому? Частина людей, які не хотіли, які тікали від того, що тут відбувалося в Україні, значить, від військових дій, переселялись туди. В той час Хмельницький вважав, що це, ці люди, які переселяються, це ніж в спину. Ніж в спину його планам, замість того, щоб воювати, люди збираються, значить, козаки збираються, села збираються і переселяються на майже пустельні терени і там створюють свій козацький устрій. Але тим не менше, це дало підстави потім і наступним гетьманам вважати, що Слобожанщина має належати до їхньої влади. Хоча цей конфлікт такий ідеологічний, слобожанці вважали, що вони незалежні, значить, що там білоградський воєвода ними керує. Гетьмани вважали, що ні, це має бути під їхньою головою. З часом вилився, наприклад, в такі всі курйозні речі. Скажімо, в другій половині 18 століття на території Гетьманщини було складено сатиру на слобожанців. Такий вірш, який дуже гостро висвітлював слобожанців, їхні претензії на те, щоб називатися козаками, значить, там обзивали в цьому вірші і скурвими синами, значить, і ким тільки не називали, але точно не тими, хто має право на козацький статус. Ну і, звичайно, значить, на рівні повсякденного спілкування стосунки з Слобожанщиною були не такі вже й добрі. Зрештою, якщо брати південну територію, то в деяких козацьких заявах претензії були на узбережжя Чорного моря. Отже, це, в принципі, є такий амбітний проект Великої України. Всі гетьмани вважали, що їм належить влада над українськими етнічними теренами, які перебували на той час в складі Речі Посполитої. Вважали, що їм належить влада над південними білоруськими теренами. Вважали, що Слобожанщина – це теж їхнє. І вважали, що на півдні, там де вольності війська Запорізького, що це все, в принципі, десь аж до Чорного моря має належати козакам. Значить, ну, але це були амбіції. Реальність була, на жаль, трошки інша. До речі, ці амбіції і реальність, коли зіштовхувалися і перемагали реальність, а не амбіції, то інколи доводилося сутужбу населенню. Можливо, ви пам'ятаєте, ні, я нагадаю про два великі згони людей з правобережної України. Коли ставало зрозуміло, що не можна встановити свою владу Самойловичу над цією частиною України, а потім вже і Скоропадському на початку 18 століття, то гетьмани, вертаючись на круги своя, власне, на Лівобережжя, в кінці 70-х років і на початку 18 століття було проведено два великі згони населення. Ну, припускаю, що десятки тисяч людей були повністю для того, щоб не залишити там нічого, вивезти землю, яка, якщо не нам, то значить вже і не має доставатися Речі Посполитої, просто силоміць зганялося все населення на лівий берег. Правда, це населення з часом, значить, верталося назад. Отже, значить, реальність була трошки іншою. І Гетьманщина, звичайно, була заручником великої геополітичної гри. Це стало зрозуміло відразу після появи, коли козаки усвідомили, що те, як вони уявляли собі договір з московським царем і як в Москві уявляли свої обов'язки до козацької держави, це абсолютно різні речі.
Ну і яскравий приклад такого низькіпадіння інтересів – це вічний мир, коли, по суті, за спиною козаків в 1686 році між Річчю Посполитою і Московською державою було проведено розмежування. Ну, умовно кажучи, по лінії Дніпра, хоча трошки за Дніпром правого березі, скажімо, Обухів сучасний, це ще була територія Гетьманщини. Частина просто цих дуже вже придніпровських територій, які відходили за вічним миром до території Речі Посполитої, дуже гостро не хотіла туди підходити, значить, і вони таки свого домоглися. Отже, зрештою, територія Гетьманщини локалізувалися, по суті, на лівобережній Україні в межах 10 полків. І кордонами з одного боку її були досить умовним і прозорим, значить, бо це була все-таки російська держава, російська імперія, так? З одного боку були, власне, російські терени, Слобожанщина, Річ Посполита і вольності війська Запорізького низового, степ. От, власне, між ними і розлокалізовувалася Гетьманщина. Звичайно, кордони не були непроникненні. Із росіянами і слобожанцями зрозуміло, значить, і Слобожанщина, і Гетьманщина формально входили і юридично входили в склад Російської імперії, хоча аж до середини 50-х років 18 століття, скажімо, між Україною, Гетьманщиною і Росією існували митні кордони. Тобто, коли хтось з Гетьманщини їхав на терен, власне, російський, то мусив проходити митниці, сплачувати податки, лише в 1750-х роках були ліквідовані ці митниці. Так само не було стіни, не було кордонів, не було стовпчиків, як ми би це зараз уявляли, між Річчю Посполитою і Україною, власне, між українськими теренами Речі Посполитої і українськими теренами Гетьманщини. Рух був постійний. Сюди чимало людей приходило навіть із дуже далеких воєводств Речі Посполитої. Зваблюючись близько імперії, багато можна було досягнути саме тут. Я не знаю, казав чи ні, яскравий приклад Пилипорвик. Хто такий Пилипорвик? Дрібнесенький шляхетський рід на території ніби чеського походження, який живе на території Великого князівства Литовського. Що він може досягнути, як би частину походження? Нічого на своїй території. Що він може зробити тут, прийшовши сюди і отримавши добру освіту? Ну, що він зробив, ми знаємо, став гетьманом в екзилі. Значить, навряд чи він таку кар'єру зробив би, залишившись на території Речі Посполитої. Дуже дрібний він був, аби кудись піти. І таких було чимало. Хтось приходив і залишався тут в Гетьманщині, хтось приходив і ставав на службу в російську регулярну армію, до речі. Хтось приходив і зумів навіть проникати води козацької старшини, хоча це вже було досить складно. Тому цих кордонів, як це часто малювала історіографія ще 19 століття, але в першу чергу їм йшлося про конфесійні кордони. Значить, тут православні, а там Богомерська Румія. Значить, тут стіна така, такої стіни не було. Значить, рух був постійний, і навіть попри те, що були застави, митниці, форпости, якщо дуже треба було, то завжди були провідники, які могли провести дуже просто, швидко і, значить, не дуже дорого. Так само не було проблем, проблеми були, завжди були прикордонні якісь конфлікти із військом запорізьким. Значить, козаки, низові, січовики, запорожці дуже болісно реагували, якщо якось посягали на їхні території чи на території, які вони вважали своїми. Але, тим не менше, січовики сюди приїжджали, ну і з Гетьманщини люд часто на Січ подавався. Особливо, якщо треба було заховатися. Так студенти Могилянської академії поступали, коли приходив час відбувати покарання. А покарання відбувати не хотілося. Тоді вихід був один. Або в Річ Посполиту теж приходиш в Дніпро, умовно кажучи, або на Січ. І там зникаєш, а виходиш вже звідти дорослим з іншим іменем і можеш навіть сюди вернутися. Отже, це територіальні межі. Устрій адміністративно-територіальний Гетьманщини, ну це дуже добре відомо питання.
питання він повторює, в принципі, козацький військовий устрій і створюється, зокрема, для того, аби можна було за потреби швидко проводити мобілізацію. Тому вся територія Гетьманщини ділиться на полки, полки діляться на сотні, а сотні діляться на курені. Ну, умовно, курінь – це приблизно одне село, сотня – це приблизно одне містечко, і тут уже, значить, по-різному, але містечко зазвичай одне, воно ж і сотенний центр, ну інколи два. Гетьманщина аграрна, ну, зрештою, як і більшість Європи на той час ще аграрна країна. І 10, 15, 5, як де сіл. Полк від кількох сотень до, в принципі, до двох десятків сотень. Знову ж таки, різко, в різний час це все варіює. На той час, коли Гетьманщина, зрештою, локалізується в тих кордонах, яких і припиняє своє існування, це 10 полків. Це північні полки, Чернігівський, Стародубський, ну, в принципі, Ніжинський, це Прилуцький, Київський, це Переяславський полк, Лубенський, Гадяцький, Миргородський і, власне, вже Південний полк Полтавський. Всі ми знаємо про те, як легко, як там козаки збиралися, обирали собі гетьмана і так далі, і що кожен міг стати гетьманом, що була козацька демократія. І, ну, це переважно більше казки, ніж правда. Вже від часів Хмельницького, ну, по-перше, назвіть мені, скільки ви знаєте гетьманів, які були не шляхетського походження. Починаючи з шести часів, коли козацтво з'явилося. Байда Вишневецький, князь, значить, Хмельницький шляхетського походження, Дрібно шляхетського, Мазепа шляхетського походження. Ну, там з одним гетьманом часів руїни йому закидали, що він попівський син, але, очевидно, не простого попа, а попа, який теж міг мати якесь таке шляхетське походження. Перше походження мало бути для того, щоб стати гетьманом. Значить, де юре, навіть не гетьман був найвищою владою Гетьманщини, найвищою владою Гетьманщини була загальне зібрання всіх козаків, Генеральна Рада. Генеральні ради справді фіксуються. Одна з них добре описана в літературі, це так звана Чорна Рада, Пантелеймоном Кулішем описана. На Генеральні ради може з'їздатися різна кількість чоловіків, козаків, в тому числі і десятки тисяч. Добре, якщо рішення приймається одноголосно. Ну, але це можна собі приблизно так уявити. Ви пам'ятаєте, рік тому назад у нас на Майдані вибирали міністрів. А давайте міністра беремо такого. Хочете? І Майдан кричить. Що Майдан кричить? На сцені не чути. Голосно кричить. Очевидно, добре, якщо одноголосно і зрозуміло. А якщо одні кричать «да», інші кричать «ні», а це зливається в один гул, то потім важко зробити. Тому, очевидно, інститут Генеральної Ради був приречений на те, щоб майже не функціонувати. От в часи руїни, так, якщо козаків небагато, якщо збирається там їх, ну, кілька тисяч, а не кілька десятків тисяч. Бо, в принципі, Генеральна Рада передбачає участь всього козацтва. І черні, і старшини. Це досить незручно, тому з часом Генеральна Козацька Рада збирається в складі Генеральної Старшини, старшини полкової, сотенної, значить, курінних отаманів і інколи делегатів від полків, від простих відрядових козаків. З часом вона може взагалі збиратись лише в складі старшини полкової, сотенної і генеральної. Значить, але, в принципі, цей інститут і не дуже функціонує. Часто він функціонує, коли питання вже вирішене. Вирішено, що такого гетьмана оберемо. Ви розумієте, що в другій половині 17 століття вже для того, аби стати гетьманом, ну, принаймні, не потрапивши зразу у ситуацію спротну, треба було домовитися з Москвою. Значить, що ці всі речі домовлялися, промовлялися, і зрештою Рада зводилась тільки для того, для формального, так би мовити, ми зберегли звичай формального інституту, який
зібрався, кликнув, так, згода, Мазепа, згода. А те, що перед цим була проведена велика робота, домовлено, значить, узгоджено, переконано різними способами. Тобто, ну, по суті, очевидно, політика, вона завжди була політикою. Це писав ще Макіавеллі, так що нічого дивного і незвичайного в цьому немає. Але, тим не менше, формально, юридично, Генеральна Рада мала вищу владу, ніж влада гетьмана. Чи другий інститут владний – це Старшинська Рада. От він, звичайно, збирається частіше. Це коли збирається вся старшина. Гетьман часом до них може навіть спеціально звертатися, для того, щоб почути їхню думку. Ну і, зрештою, вже аж за цим іде гетьман, але де-факто, не де-юре, гетьман вже в часи Хмельницького, Хмельницький мріє про те, аби його син успадкував його гетьманство. Значить, і наступні гетьмани також мріють, аби їхні діти стали гетьманами і намагаються щось для цього робити. Гетьманом, ще раз кажу, будь-хто стати не міг, значить, гетьман не міг, в принципі, передавати булаву, принаймні, на таких прикладів не знаю, щоб гетьман передав своєму сину, але, тим не менше, для того, аби стати гетьманом, треба було полагодити це питання, в тому числі, і з російською адміністрацією. Особливо після того, як стало зрозуміло Москві, що не всі гетьмани дихають однаково бік Москви, що дехто, значить, не хоче, що дехто виступає. Уявити собі, що козаки зібралися, і обрали собі гетьмана, і отак подивилися, хто з них мужніший, кращий, як ці інколи, значить, такі популярні в літературі, ну це просто фантастика. Значить, звичайно, такого не було. Генеральна старшина була кількох рівнів і умовно ділиться на військову і на цивільну. От головний в цій військовій частині старшини був, звичайно, генеральний обозний, який віддав всією артилерію, а також реєстром козацьким. А це дуже важливо, бо пам'ятаєте, які були повстання козаків ще до створення Гетьманщини, коли когось з реєстру виключали. Належність до реєстру – це означає, що ти належиш до привілейованого стану козацького. Тебе немає в реєстрі, ти не записаний, ти не козак. Ти платиш податки, ти відробляєш роботизм і все інше. Значить, писар. Ну, відразу хочу вам сказати, що коли вам трапляється інформація про якогось писаря, там, генерального писаря, полкового писаря, будь-якої установи того часу, це не людина, яка пише. Це людина, яка завідує канцелярію. Пишуть підписки, писарчуки, значить, от це ті, хто пише і переписує документи. Писарі не пишуть, значить, це канцлери. Це люди, які завідують канцелярію. Значить, це люди, які, в принципі, мають доступ до тіла гетьмана, як Полипор. Хоча він не казав, що Мазепа з ним ділився своїми супервенними мріями, тільки в останній момент йому відкрився. Але це людина, яка інформує гетьмана про поточні справи, записує з його слів вердикти, значить, рішення, а інколи навіть від імені гетьмана ставить підписи під документи. Пише, що це звична практика, коли пишуть, що там а це підписав гетьман такий, а насправді підписує не гетьман, а генеральний писар за його доручення. Ну і, звичайно, генеральний суддя і генеральний підскарбій. Підскарбій з'являється як постійний уряд козацький аж в 1728 році, коли власне генеральна скарбниця. Це дуже цікавий факт, це от саме в 1728 році і під тиском Петербурга офіційно ділиться скарбниця гетьмана і скарбниця гетьманщини. Це стають двома різними речами. Є скарбниця гетьмана, це його прибутки, а є скарбниця гетьманщини, яка йде на забезпечення її функціонування. До цього такого поділу немає. Всі ми будемо казати, що той гетьман спонсорував такі церкви, той такі спонсорував своїх поштів. Значить, ну своїх це значить із державних. Вони просто-напросто не були поділені аж до 20-х років 18-го століття. Коли в Петербурзі, значить, було не зовсім зрозуміло, що ж брати, які ж гроші забирати і як взагалі це все функціонує, тоді було наказано чітко поділити. Значить, ці прибутки гетьману – це його приватні володіння, це, значить, йому на ранг йде, а це прибутки, власне, гетьманщини. Тому підскарбі з'являється досить пізно.
Серед установ Гетьманщини важливу роль відіграє Генеральна міська канцелярія. Вона інколи виконує роль навіть найвищого суду. Хоча є інша установа – Генеральний військовий суд, але Генеральна міська канцелярія може втручатися і в справи Генерального міського суду. Щось таке, як апарат президента зараз, умовно кажучи. Так, і Генеральна військова канцелярія – це місце, де проходять гард сини старшини, здобувають там адміністративний досвід, управлінський досвід, менеджерський досвід для того, щоб потім піти далі з групами своїх батьків, посівши різні старшинські уряди. Також є генеральні осавули, хорунжі, бунчужні, причому їхні функції не завжди до кінця зрозумілі. Вони виконують різні дипломатичні місії, вони часто присутні при зустрічі делегацій, значить в різний час по-різному, але такі старшинські уряди фіксуються. І причому не одна вакансія була, навіть генеральних суддів завжди було там два, інколи навіть три. Ну, це формальна владна вертикаль і інститути влади, а була ще неформальна. Це те, про що часто не говорять. Навіть за часів Скоропадського була така приказка поширена. Іван носить вахту, а Настя носить булаву. Це про його дружину Анастасію. Значить, народ вважав, що вона так впливає на свого чоловіка, що втручається у політику, і що вона, значить, її належить шиї, туди-сюди головою вертить. Крім цих формальних інститутів, були неформальні, з нашої точки зору, значить, але з тогочасних уявлень цілком зрозумілі. Це люди, які постійно контактували з гетьманом і, відповідно, завжди могли вплинути, донести щось до гетьмана, поговорити з ним. Крім таких людей, ну, як лікарі, які були в гетьмана, там, зрозуміло, аптекарі, були ще уряди господаря гетьманського двору і маршалка його резиденції. Це люди, які були безпосередньо доступні до гетьмана, вхожі до його покоїв. Гетьманський двір – це величезний комплекс, значить, по всій Гетьманщині розкиданий, це власне резиденція його. Ну, зрештою, його резиденцію Гетьманщини став Глухів, столиця, хоча гетьмани не дуже хотіли. Але він був досить близько до кордонів Росії, значить, і це були наполягання Росії, щоб близько гетьман знаходився. Це його володіння по всій Гетьманщині, господар гетьманського двору цим керує, а маршалок резиденції, відповідно, керує всім тим, чим відбувається в резиденції, всі вони постійно на контакті з гетьманом. Які були особливості цієї гетьманської держави? Які вони, в принципі, чим вони, в принципі, відрізнялися в межах Російської імперії? По-перше, судова система. Судова система справді була унікальна, бо вона була і не Річ Посполицька, і тим паче не російська. А власне, якщо багато чого козаки винесли із Речі Посполитої, адаптували до потреб своєї власної нової держави, то судова система була не Річ Посполицька походження. Чи це було щось оригінальне, архаїчне, частково на козацьких звичаях базоване? Ця система була дуже заплутана. Росіянам страшенно не зрозуміло. Вони постійно звинувачували козацьку старшину, тому що в судах робиться безлад, що не зрозуміло, в якій інстанції йти, яка процедура проходження якоїсь справи. Інстанції були різних рівнів, причому можна було звернутися, були категорії населення, які мусили починати суд, якщо була потреба, не з найнижчого рівня, бо в них статус був вищий, а, скажімо, з середнього. Там, в полковий суд відразу звертатися, а не в сотений суд. Але будь-хто міг почати не з найнижчого рівня, а з середнього. А якщо мав доступ і фінанси, то з найвищого рівня. Це справді було досить заплутано, але досить оригінально і не схоже ні на Річ Посполиту, ні на російську державу. Так продовжувалося до Розумовського, який в останні роки свого гетьманування вирішив провести судову реформу і провів. І ця судова реформа дуже чітко показує, куди дивилися козацькі очі і що вони мали за модель для держави. Значить, ця судова реформа відродила в Україні Річ Посполицьке судочинство. Суди. Значить, козаки вважали найкращим зразком щось те, що було в російській державі, і не щось, значить, таке
своє абсолютно нове вигадали, а просто вернули річ Посполиць і Станові суди, запровадивши їх на території Гетьманщини. Ну, правда, це вже було в останні роки гетьманування Розумовського і існування Гетьманщини. Військо! Теж була специфічна характеристика цієї козацької держави. Що таке взагалі військо на той час в Європі? 17 століття – це велика реформа. Це створення регулярних армій. В російській державі від часів Петра І відбувається те саме – створення регулярної армії. Що таке козацьке військо? Козак? Кожен теоретично несе військову повинність. Але він сидить в своєму селі, чи в своєму хуторі, чи в частині села, чи поля, чи ще щось, і обробляє, хазяйнує, торгує, накопичує. І тут раптом війна. І треба йти на війну. А якраз весна, треба сіяти. Він не хоче йти на війну. Він намагається знайти піднішого козака і купити його, чи щоб він замість нього пішов на війну. Намагається інколи взагалі сказати на час війни, що я не козак. Я от продав всі свої козацькі ґрунти, значить, але я воювати не буду. А потім війна закінчиться, і він починає претензії висловлювати, що він козак, що його батько був козаком, дід був козаком, і вони ходили до походи. Ви знаєте, що в Російській імперії армія регулярно створюється руками німців переважно. Що сюди запрошується купа німецьких офіцерів, як і багато чого в Російській імперії створюється руками німців. Академія наук створюється руками німців, медична справа створюється руками німців, потім українців, а вже найменшу кількість докторів медичних наук складають власне етнічні росіяни на кінець 18 століття. Так от, військова реформа створюється німцями, які німецькі офіцери добре навчені, у них вже уявлення є про саме регулярну армію. Коли під час російсько-турецьких воєн чи північної війни вони використовують козацьке військо, вони не розуміють, як його використовувати. Під час північної війни козакам максимум, що дається, це перебувати в залогах у фортеці, а ще краще нести десь службу в обозі. Вони не бачать, як це військо може проти регулярної армії воювати. Але якщо йдеться про війну в степу із татарами, то там, да, там козакам немає рівних. Значить, це століттями набутий досвід, вони знають, як воювати, значить, і там, звичайно, їх можуть застосовувати значно ефективніше. Але тим не менше, військо це теж специфіка Гетьманщини. Освіта. Освіта, ми про неї говорили, я тільки коротко нагадаю, що освіта це те, що експортує Гетьманщина на терени власне Росії, коли ці латинські школи, так звані, ціла мережа створюється на теренах власне російських, і перші вчителі, перші ректори це все вихідці звідси із Гетьманщини. Ну, якщо брати економічний розвиток, то я вже казав, що Гетьманщина – це аграрна країна. Вона досить спокійно ще почувається в 18 столітті. Бо є спроби в Петербурга обмежити торгівлю. Ви знаєте, що Петро І і наступні царі, вони вікно в Європу пробували. Ну, Україна була в Європі вже дуже давно. І тому, коли експортувала свої товари, різні. Тютюн був важливою статтею прибутків. Воли переганялися живими. То використовувала, як правило, традиційні шляхи через білоруські терени, через українські воєводства, десь туди на Гданськ, значить, там портове місто велике, та і далі по всій Європі могли ці товари сільськогосподарські розвозитись. Росія хотіла розвивати свої порти. Це Архангельськ, це Рига. Щоб розвивати порти, треба, щоб мито платили. Щоб платили мито, це значить, треба, щоб тудою вивозилися товари. Тому ще в другому десятилітті 18 століття був створений перелік таких товарів, заказних, якими заборонялось торгувати інакше, ніж через ці північні порти.
І тому українські виробники тепер змушені були не звичним шляхом йти, а робити гак, витрачати більше коштів, йти десь на Архангельськ для того, щоб вивозити те, що сало, наприклад, належало до заборонених товарів, ну, перетоплене сало, лід, не таке, значить, що із свіжозаколеного поросяти, а перетоплене лід. Поташ, значить, і кілька інших товарів передбачалося, що можна вивозити тільки через північні порти, але з часом навіть в Петербурзі стало зрозуміло, що ця ідея не приносить багато коштів цим портам, не дозволяє їх розвивати. Так що до 730-х років, в принципі, перелік заборонених товарів, заказних товарів було скасовано, і знову Гетьманщина почала торгувати своїми звичними шляхами. Отже, були на той час і нові ідеї, які ініціювалися російською адміністрацією, як економічно розвинути Гетьманщину. Одна з ідей була тут в Києві. У 18 столітті вирішили виробляти шовк. Тут місцевий, не з Китаю привозити, а тут. Для шовку треба шовковиці і шовкопряд. От цей проєкт жеврів в Києві кілька десятиліть, коли виписали фахівців з-за кордону, коли порозводили тут шовковиці, коли завели шовкопрядів. Але оскільки це було, так би мовити, казенне виробництво, то і стало зрозуміло, що казенне себе не оправдовує, і що приватні, які навколо є виробництво, теж, до речі, іноземці випроводилися греками, наприклад, виграють, то в кінці 18 століття цей проект закрили, значить, шовкопрядів продали. Але такі ідеї були. Щось таке відкрити на території Гетьманщини. Ще одна з ідей, наприклад, вирощувати виноград. Отут і вино виробляти. Ну, виноград і досі росте на наших теренах. Ви знаєте, поїдьте за Київ, скрізь є виноград, то яке вино з нього? Ну, ті, хто виробляють, кажуть, що воно добре, солоденьке, підсолоджене, але з точки зору звичайно виноробства і вина, воно не те, що не конкурентне, а й вином називатися не може. Значить, такі ідеї були якось використовувати із прибутком території. Інші були успішні, наприклад, кінські заводи були досить такі успішні, і різні породи тут коней вирощувалися. Отже. Ну і зрештою, якщо ми говоримо про Гетьманщину, мусимо згадати церковне життя. І я вам хочу сказати, що церковне життя протікало зовсім за іншими правилами, ніж життя, ніж функціонування власне козацької держави. Церковна еліта від самого початку була проти Переяславської ради. І це був великий конфлікт, коли київський митрополит не згоджувався із Богданом Хмельницьким і не хотів присягати цареві. Значить, і цей конфлікт був не просто з царем, а й з Хмельницьким, бо Хмельницький вирішив, що Переяславська рада, київський митрополит вирішив, що ні, і він стояв перед вибором. Або конфлікт, значить, із Хмельницьким, або якось треба замирятися. Так що навіть після 1686 року, коли так само проти церковна еліта виступала зміни на порядкування від Константинопольського до Московського патріархата, навіть після цього року еліта церковна вела свою політику і ще досить довго вела свою політику. І, в принципі, останні дослідження показують, що якщо вчитатися в богословську термінологію, в якій, якою це підпорядкування відбувалося, описувалося, то Константинопольський патріарх не віддав київську митрополію московському патріарху, а лише передав на тимчасове управління. Ну, але ви знаєте, що тільки в 20 столітті було визнано цей акт неканонічним, хоча, в принципі, для московського патріархату, для російської влади це було байдуже. Визнано чи не визнане, канонічне чи не канонічне. Київська митрополія аж до початку 18 століття була значно більша, ніж за територію, ніж Гетьманщина. Київська митрополія – це православні і в Гетьманщині, і в Речі Посполиті. Тільки на початку 18 століття поступово відпадають і переходять в унію ті єпархії, які залишились на території Речі Посполитої.
Ну і зрештою, зовсім інший ритм життя, зовсім інша юрисдикція, так що церковне життя функціонує трошки окремо від життя світського, хоча, як скажімо, в часи Мазепи і київський митрополит, і гетьман можуть бути добрими співробітниками. В інших випадках вони можуть, як за часів, скажімо, Розумовського, мати різні погляди на життя, на облаштування, навіть гетьманщини, навіть вступати в конфлікт. Отже, хто був головним, хто був елітою в козацькій державі в Гетьманщині? Козаки. Зрозуміло. Де юре всі козаки були однакові за своїми правами? Де юре вони всі мали права шляхти? Це, власне, звідси назва малоросійська шляхта. Де-факто верхівка козацька вже давно відділилася від, власне, рядового козацтва. Взагалі, тільки під час Хмельниччини були такі умови, коли до козацької старшини могли проникнути здібні, ефективні чи не козацького походження люди. Власне, козацька еліта формувалася з трьох джерел. Перше джерело – це старі козацькі кадри. Це ті вихідці, в яких там ще діди були реєстровими козаками, ще там в кінці 16 століття. Це одна група. Друга група, яка формувала нову козацьку еліту, це була, власне, шляхта Річ Посполицька, яка під час Хмельниччини не захотіла втрачати своїх маєтків тут. Сказала, гаразд, ми переходимо на бік Хмельницького, ми посідаємо старшинські уряди, але за нами залишаються наші маєтки. Яскравий приклад Виговський, наприклад. Це Річ Посполицька шляхта. І третя група, от якраз в часи Хмельниччини, ми бачимо серед полковників вихідців з низів, які завдяки своїй там успішній бойовій активності, сміливості можуть стати козаками. От ця третя група в ході тих же бойових дій зникає, по суті. Частина полковників гине і старшини. І вже на 70-ті роки 17-го століття козацька старшина знов є замкненою групою, в яку проникнути складно, якщо в тебе немає багатства, зв'язків, підтримки. Туди можуть проникати, скажімо, багаті міщани. Взагалі в 18 столітті серед міщан навіть є така практика, якщо я війтик, ще бурмистр, я ще й хочу бути козаком, значить це престижніше, козаки де-юре всі еліта, ну а якщо ти стаєш козацьким старшиною, то зрозуміло, ти найвищу цю ланку посідаєш. Отже, замикання козацької еліти відбувається за часів Мазепи. Тоді створюється спеціальний інститут значкових і бунчукових, а є ще категорія військових товаришів. Що це значить? Це значить, що є 10 полків, так? Це значить, що може бути в Гетьманщині один полковник, один гетьман, 10 полковників, ну, одним словом, певна кількість старшини. Але ж ця вся старшина має своїх дітей. А куди ці діти? Що вони будуть, значить, свиней пасти? Ні, вони теж в перспективі можуть стати старшиною, але вакансій багато немає. Створюється щось на кшталт такого, ну, резерву старшинського. Оці інститути значкових, військових і бунчукових товаришів. Це люди, які не мають якихось певних посад, як би ми сказали сучасною мовою, але є знатного козацького походження, і якщо звільняється вакансія, з них і набираються потім наступні урядники. Вони мають правовий імунітет, скажімо, бунчукові товариші не підлягають загальному суду, а підлягають виключно, і навіть владі полковників не підлягають, а виключно владі гетьманів. Значкові товариші не підлягають владі там сотенної старшини, а виключно владі полковників. Під час походів вони, щось на кшталт почету полковника чи гетьмана складають, їм даються різні дипломатичні доручення. Якщо гине якийсь полковник там під час бойових дій, то
відразу можна наказного полковника з усього резерву поставити. Значить, це замкнене коло, сюди вже ніхто не проникає. Від часів Мазепи стати старшиною, ну максимум, ну корінним атаманом в селі можна, ну максимум сотником. І то, це якщо ти рядовий козак, але дуже давнього козацького походження, маєш відповідні ресурси і можеш переконати. Все, закривається ця категорія, старшиною стати не можна. Ну, якщо ти, звичайно, тільки туди не засилаєшся централізовано. У 18 столітті козацька старшина розбавляється росіянами. Перший випадок 719 рік. Граф Толстой стає, здається, ніжинським полковником, але тут все зрозуміло. У нього сімейні пов'язання із старшиною ніжинською. Він одружується на місцевій, значить, доньці полковника, і там все зрозуміло. А то ще політика Петербургу. Для того, щоб керувати, для того, щоб тут краще урядувати, просто-напросто централізовано Петербург каже, а помер тут полковник, все, полковником буде такий-то, такий-то, російський офіцер, граф чи ще хтось. Ці люди стають полковниками. І після невдалого прутського походу з Балкан, коли Петро І вертається, він з собою привозить частину балканців, які стали на його бік, ну, але похід був невдалий і була загроза, що після відходу російських військ, значить, їх там всіх отаманська порта, відповідно, знищить. Вони вертаються, і є навіть побоювання серед козацької старшини, що після Мазепи Петро І поставить гетьманом когось із сербів. Ну, тоді ці побоювання не виправдовуються, але частину полковницьких урядів справді роздаються сербами. З часом життя робить своє. Спільні інтереси, чи то російського походження старшини, чи то сербського. До речі, серед козацької старшини є й вихрести. Відомий рід полковницький Крижанівських. Лубенський полковник Крижанівський – це один з тих, хто, я вам здається, розповідав про нього, який хотів ліквідувати неписьменність на території Гетьманщини і в кінці 50-х років виступив з проєктом обов'язкового навчання дітей козацьких виборних козаків і підпомічників. З часом життя робить своє, розставляє на місця, спільні сімейні пов'язання, економічні інтереси роблять своє. І, в принципі, конфлікти, які спочатку виникають між полковником росіяном, полковником українцем, полковником сербом, стираються. Чи, бо вони стають сватами, кумами, партнерами і так далі, і так далі, і так далі. Отже, сюди в цю групу елітну проникнути не можна. На кінець існування Гетьманщини елітна група чоловіків, якщо брати тільки чоловіки, складає менше 3000 осіб. Основна маса – це рядове козацтво. Причому рядове козацтво, знову ж таки, не є монолітом, воно різниться за своїм економічним становищем і ще в 30-ті роки 18 століття роблять реформу. Значить, не може козак рядовий, бідний йти в похід. Чому не може йти в похід? Бо тоді вони самі, як і зараз в українській армії, вони самі себе забезпечують. Для того, щоб йти в похід, ти мусиш мати двох бойових коней, а бойовий кінь – це дуже дорога річ. На відміну від звичайного, яким можна врати, треба мати запас пороху, куль, харчування на кілька місяців. Одним словом, збираєшся в похід – це от не сам, є якийсь почет біля тебе, хтось, хто там тобі їсти в поході варить, хтось, хто все це господарство твоє доглядає, це все лягає на плечі козаків. Чи не всі козаки можуть це зробити, і офіційно ділиться козацтво на кілька частин. Ті, хто можуть ходити в похід, вони називаються виборними козаками, і ті, хто не можуть, називаються підпомічниками. Підпомічники в походи за межі Гетьманщини не беруться. Але вони мусять допомагати виборному козаку організуватися в похід. І зрештою, з цієї групи підпомічників виділяється ще убогіша категорія, яка не має вже ніяких ні полів, ні городів, нічого, підсусідків. Чи вони вже тоді, як видно із назви, пристають до когось із господарів козацьких, значить, і відповідно наймаються на роботу.
всі ці козаки де юре мають права шляхти. Ну, попробуйте здогадатися, як було де-факто. Де-факто козацька старшина намагається, особливо цих дрібних козаків, все більше перевести у підданський стан. Через те, що підданський стан підробляє, платить податки, ну і, значить, допомагає економічно процвітати козацькій старшині. Є ще на території Гетьманщини малі соціопрофесійні групи, які інколи нараховують десятки осіб, небагато. Наприклад, є така група вовкогонів, або ведмедників, або курінчиків, або пташників. Це полковники і гетьман для забезпечення своїх господарств, бобровники, наприклад, дають імунітет правовий невеличким групам населення, але для них це стає вже скарбовою професією, які, скажімо, спеціально для гетьманського чи для полковницького двору полюють бобрів. Вони не підлягають юрисдикції місцевих судів, їх судить тільки полковник, вони мають певний статус, вони мають там в рік принести певну кількість шкір там, чи ще чогось, то чим займаються. Значить, це такі групи, які професійні, але разом з тим і соціально відрізняються своїми правами, це соціопрофесійні групи, значить, прийнята назва така. Зрештою, дуже упосліджена група в Гетьманщині – це міщани. Що таке міщани в Гетьманщині, складно сказати. Ніби було 10 міст із магдебурзьким правом, але, по суті, міські громади сильні були тільки в Києві і в Ніжині. В Києві, через те, що в Києві традиційно не любили козаків, міщани тут були дуже численні, і вони вміли дуже вдало лавірувати між різними владами і відстоювати свої інтереси. Власне, одна з причин, що Київ ніколи не був столицею Гетьманщини, це, власне, те, що козакам тут не почувалося комфортно. Тому, звичайно, і київський полк, зрештою, був найменшим, і на території київського полку найменше було вільного козацького населення. Так що в 18 столітті, скажімо, на території Києва могло мешкати там до 22 козаків. А міщанських – 1500. Значить, і решта міст Гетьманщини козацька старшина встановлювала над ними владу. Навіть якщо це було магдебурзьке право, намагалася урядувати. Само собою зазіхаючи на всі магдебурзькі права. А більшість міст і містечок таких прав не мало. Так що вона була підім'ята, власне, під козацьку адміністрацію. І зрозуміло, що таких міських жителів козаки міщанами, людьми з якимось особливим статусом, не вважали. Вони самі міщани себе могли і вважати міщанами, але козаки їх не вважали. І навіть часто в документації того часу є проблеми, історики не знають, чи справді цей посполитий, який названий посполитим, але живе в Глухові, чи він посполитий, чи він, може, міщанин. Чи... Часто була підстава тільки економічна. Купці, найбільша, найбагатша категорія, більше, але найменше чисельна, могли вважатися міщанами. Всі решта міщан могли вважатися простолюдами. Отже, на кінець функціонування Гетьманщини чоловічого населення міщан було десь близько 30 тисяч. Ну і більше 500 тисяч це ті люди, які називалися простолюдом, які називалися посполитими. У нас інколи посполиті ототожнюють селянами. Це неправда. Селяни це люди, які живуть в селах. Посполиті це простолюди, які живе і в містах, і в селах. Так само в селах живуть і козаки, значить, але вони не є селянами. Тому коректніше казати про посполитих. Вони займали цю найнижчу нішу соціальної драбини, і власне на їхні плечі лягали і податки основні, і роботизни, і відробітки, які в Гетьманщині було досить багато, які постійно мінялися, значить, то зникали, то якісь нові запроваджувалися. Отже, якщо брати те, про що я казав, говорити не буду, політичне становище Гетьманщини, то його ми можемо зобразити як синусоїду. Значить, не можна сказати, що після Переяславської ради, після
цього акту ставало все гірше і гірше, і гірше, і гірше, і гірше, і гетьманщину ліквідували. Ні. Значить, це був такий процес. Ставало гірше, тоді наступний гетьман міг заключити кращі договори з Москвою чи з Петербургом, ставало трошки краще. Значить, за Мазепи було добре, після Мазепи погано. Єлизавета Петрівна прийшла, а чоловік, значить, українців вона любила, і чоловік у неї був українцем. І стало знов краще, і знов відродили гетьманщину. Тому політичне становище гетьманщини можна, от якраз, якщо графічно зображати, то показати, власне, як цю синусоїду. Отаке загальне представлення цієї держави. Чи є у вас питання? Я думаю, що є. Вже зручно. Казенний селянин, фабричний селянин. Ну, фабричного селянина, фабричних селян не було, бо фабрик в Гетьманщині не було. Ну, пізніше. Пізніше були. Так, селяни поділялись на кілька категорій. В залежності, значить, найпростіше це в залежності від того, кому вони належали. Теоретично, після Хмельницького, коли шляхта або стала козацькою старшиною, або була звідси вигнана, все населення було вільне. Але це тільки теоретично, бо практично та шляхта, яка переходила до лав старшини козацької, вона переходила на умовах, що їхні володіння будуть зберігатися. Значить, так що піддані категорія населення, кріпаків в Гетьманщині не було. Переміщення селян було досить вільним, от власне вже за часів Розумовського, тільки воно дуже сильно обмежується, а до того, що треба отримати дозвіл власника на те, щоб він тобі, значить, санкцію дав залишити його маєток, і можна було йти, не беручи там з собою ніякої там нерухомості, умовно кажучи, зрозуміло, що власник такого дозволу зазвичай не давав. Але це було досить пізнє явище. Особисто селяни чи посполиті простолюд не був кріпаками. Значить, але вони ділилися. Отже, були не казенні, а державські селяни. Державські – це ті, які жили в маєтках державців, власників. Державцями могли бути церква. Наприклад, монастирі мали свої села. І селяни, які були в цих селах, відробляли на користь монастирів і називались монастирськими. Значить, старшина мала свою власну, приватну якісь села. Так? Значить, і це теж були державські селяни. Були рангові селяни. Це кожен старшина, крім того, що він мав свої власні володіння, там, не знаю, хату в Нових Безрадичах, але офіційно йому держава давала ще резиденцію президента, там, умовно кажучи. Так? Президент, кожен, коли в нас стає президентом, він має десь свою, там, на дружині кілька квартир, але офіційно, коли він президент, йому дається державне житло. От в Гетьманщині це називалося рангові маєтності. Ти можеш мати свої приватні володіння, а є ще тобі на ранг дається. Значить, ти полковник, поки ти полковник, ти живеш з отаких-то володінь. І селяни, які обслуговують ці володіння, називаються ранговими селянами. Були навіть селяни особисто ні від кого незалежні. Були селяни, які були закріплені за певними містами, за магістратами. Певні міста мали ще десь недалеко від своїх міст села, які залежні були від них. Тоді ці селяни називалися магістратськими. В залежності від власника казенні, це значить державні. Ну, тільки це трошки пізніше така категорія з'явилася. Тут вони називалися рангові чи державські. Були й інші категорії, там селяни ділилися, скажімо, на льозних. Це все залежало від їхнього економічного складу. А коли ж сталося те саме закріпачення, про яке там? Значить, ну, як ви розумієте, кожен власник проти того, щоб його маєтки залишала робоча сила, чи ті, хто платить на його користь якісь податки. Тому цей процес був поступовий.
Але поступовий в тому сенсі, що обмежувався вільний перехід, скажімо, до якихось днів в році, що не можна було переходити, крім такого-то часу. За часів Розумовського було обмежено перехід тільки за згодою власника цього населеного пункту. А власне, кріпаками вони стали в 1781 році, коли було запроваджено кріпацтво. Але ну, старшина козацька, все-таки оцей дух козацький, да? Старшина козацька якось ну, протидіяла оцій самій філософії закріпачення чи навпаки? Ні, закріпачення ні, вона закріпачувала. Значить, це було її, це дух не це дух, значить, економічної вигоди. А те, які в неї були уявлення про свою історію, про своє місце, про свою роль в російській державі, звичайно, вони мали свою, як ви сказали, окрему філософію. Вони розуміли, що вони не якісь там раби російського імператора. Вони до кінця наголошували, що вони взагалі-то добровільно зголосилися під високу руку царя. А це означає, що умови вони домовилися, їх не підкорили, не значить, вони не можуть бути якимись приниженими. Вони потребують до них ставлення з боку Петербургу спеціального. Вони витворили навіть, але як витворили, взоруючи на Річ Посполицькі практики. Ви знаєте, ідеологія Річ Посполицької шляхти, що таке сарматський ніг? Те, що шляхта в Речі Посполитій вважала, що вони походили від сарматів, від грізного войовничого племені сарматів. Ну, значить, про сарматів вже тоді було відомо, звичайно, не те, що ми зараз в школах вивчаємо. І от вони вважали, що походять від сарматів. Для легітимації власної ексклюзивності на теренах Гетьманщини козацька старшина мала витворити своє походження, свою, так би мовити, цю генеалогію. Апелювати до сарматського міфу вже не можна було, бо він був зарезервований за шляхтою Річ Посполицькою. Апелювати до давньоруських князів не можна було, бо ця генеалогія була зарезервована за російськими імператорами. Попри те, що на початку 17 століття династія Рюриковичів закінчилася і почалась династія Романових, візьміть будь-яку книжку з історії 18 століття, і ви прочитаєте, що десь якимось предком Катерини II був Ярослав Мудрий, Володимир Великий, Ігор Святославич і так далі. Значить, якби козаки апелювали до того, що давньоруська історія – це їхня власна, це входило в конфлікт із ідеологією імперською. Але ідеологія – це те, що допомагає себе вирізнити. Вони придумали своє походження, вони придумали хозарські. Були такі славний народ хозари, значить, були, вони знали його. Тут допомогло те, що козари, вони писали навіть не хозари, а козари перегуглились. Значить, шаблон творення був зрозумілий. Вони всі люди Річ Посполицької культури, вони знали, як це робити. Вони вирішили, що вони козацького походження. Давні, славні і ні з ким не схожі. Окремі. Це дозволяло їм і, в принципі, не тільки себе сепарувати, відрізняти в межах російської держави, а й, власне, на території Гетьманщини, пояснюючи, чому козаки є, власне, елітною групою населення. Не міщани, не якісь там просто люди, а козаки. За давнє походження, ну, зрозуміло, легендарне, це один із способів. Потім історики, до речі, на повному серйозі серед однієї з версій походження козацтва розглядали походження козак. А яким чином розповсюджувалася ця ідеологія тоді? Ну, коли вони придумали, що вони від хозар, як вони про це розповідали, писали? Ну, зрозуміло, що це не було розповсюдження на широку аудиторію, навряд чи якийсь просто людин потребував такого. Це розповсюджувалося, ну, от козацькі літописи. Очевидно, ви чули про літопис Величка, Самовиця. Тобто такі твори, які масово поширювалися серед старшини в рукописах. Ну, а досить відомий твір, правда, вже початку 19 століття, який чітко цю козацьку ідеологію
подає в кристалізованому вигляді, це історія русів. Тунісько. Ну, я думаю, що у вас вдома в бібліотеці є книжка про козацький міф. Кониський – це одна з версій авторства. Насправді там ціла група старшини, козацьке коло десь з теренів північної Гетьманщини, яка в принципі була така і потужніша, економічно розвинутіша, і там головні роди козацькі зосереджувалися. В цьому козацькому середовищі виник власне оцей твір, історія русів, яка мала величезний вплив потім і на Шевченка, і на Пушкіна, і на багатьох інтелектуалів 19 століття, в якому досить чітко і явно сказано, що козаки – це щось зовсім окреме, щось, що вимагає до себе уважного ставлення і правного ставлення. От, цей спосіб, очевидно, і домашнє спілкування, і розмови. Колись мені в архіві трапилася справа, де один малолітній студент, набешкетивши, заявив професору, що той не має права його судити і карати, бо він козацького походження, і в нього тільки одна інституція, яка може його карати і судити – це гетьман. Курйозу цій ситуації надає те, що це було заявлено в часи, коли гетьмана не було. Цей хлопчик виростав, народився, коли гетьмана не було, це якраз був час між смертю апостола. І от там було, пам'ятаєте, апостол помер, а Розумовського призначили аж в 50-му році, а той помер в 34-му, і 16 років гетьмана не було. Так оцей хлопчик народився якраз, коли гетьмана не було, і зростав, і в академію Могилянську вступив, коли гетьмана не було. Але, тим не менше, в академії заявив професору, що він не сміє близько до нього торкнутися, бо він козацького походження, і над ним тільки одна інституція є, яка може судити – Ясновельможний сам. Звідки цей хлопчик це знав, який ніколи гетьмана не бачив? Очевидно, від батьків, очевидно, це передавалося в розмові, очевидно, в козацькому середовищі ця ідея окремішності, була жива. Я просто підозрюю, що у вас там одна з наступних лекцій буде про всі ці штуки ідеологічні, тому я менше хотів зачіпати цю тему. Ну, але якщо що, то питайте. Я вичаюся. Основні причини занепаду Гетьманщини, що саме сприяло? Якось це все скроїлося, так? Це все було під контролем Москви тиском? Ну, Петербурга вже в 18 столітті. Основні причини, очевидно, зовнішні. Що відбувалося в Російській імперії в 18 столітті? Взагалі, що відбувалося в Європі із монархіями? Що таке абсолютистські монархії? Це створення таких державних механізмів, які добре уніфіковані, впорядковані. Це все просвітницькими гаслами обгортається, що це все робиться для блага самих же людей, які тут живуть. Що таке Російська імперія? От уявіть себе на місці імператора чи імператриці. Що б ви робили, якби були на чолі такої держави? Десь кочують калмики. Десь живуть якісь козаки. Тут у нас дворяни. Там старшина, там хани, а як ці люди, як соціальна структура між собою співвідноситься? А військова структура як? Що таке козацька армія, я вже вам казав, а всі інші? А логістика в цій державі яка має бути? Значить, а чому ті привілейовані там, а там, а там ні? Тобто з точки зору Петербурга та і всіх інших монархів це називається будування добре впорядкованої поліцейської держави. Для того, щоб держава функціонувала, була сильна, її треба уніфікувати, впорядкувати. Що відбувається в кінці 18 століття? Уніфікація юридична, адміністративна, соціальна, економічна. Тобто навіть візьміть адміністративний поділ. Тут якісь полки і сотні, там якісь губернії,
Там взагалі не зрозуміло, що степ і тут татар приєднали. Там, значить, поділили Річ Посполиту, воєводство приєднали. Купа шляхти, яка не повинна платити податки, а їх же десятки тисяч в Речі Посполитій. Чи це все треба зробити однаковим, рівним, зрозумілим, чітким? Це все під гаслами, ще раз кажу, просвітницькими робиться. Передбачається просвітницький ідеал, що держава є таким механізмом, значить, чітким, злагодженим, як швейцарські години, де кожне коліщатку крутить одне, те крутить інше, і все це механізм. І робиться це задля блага всіх людей, які живуть. Всі гвинтики, але значить, механізм працює добре і всім гвинтикам добре. Це такі просвітницькі гасла. Звичайно, що Гетьманщина із своєю специфікою, із своєю економікою, своїм військом, своїм соціальним поділом, своїм судочинством була річ, ну, з точки зору Петербурга, абсолютно неприйнятна. Це не значить, що вони робили реформи, думаючи, а ми це робимо, щоб знищити українців. Я думаю, що такими категоріями Катерина ІІ, яка, в принципі, невідомо чи російською мовою розмовляла, значить, була німкенею і взагалі в домодерний, до національний цей час ще мислила. Але це все мислили з категоріями користі державного функціонування. І, звичайно, рано чи пізно, ну, хіба що якась збройна боротьба, але, очевидно, наперед тоді програшна, бо вже є регулярне російське військо. Значить, ну, інакшого варіанту просто не було. Це не специфіка тільки Російської імперії, а що роблять Габсбурги, що робить Марія Терезія. Абсолютно та сама уніфікація, церковна, економічна, соціальна. Після поділів Польщі ті держави, які собі Польщу відкоплюють, і Річ Посполиту, кусочки відкоплюють, вони ж так само все уніфікують, ділять. Це доба абсолютних монархій. Да. Так що, чи були внутрішні якісь задатки до того, щоб держава Гетьманщина сама розвалилась, сказати важко, ми просто часу не маємо, щоб подивитися. Ми чітко тільки знаємо одне, що Гетьманщина і еліта місцева, козацька еліта, абсолютно мислила себе в категоріях Річ Посполицької культури, політичної, державної. От безпосереднім таким поштовхом для Петербургу до ліквідації Гетьманщини стали петиції гетьмана і старшини 1764 року. Вони склали великі петиції до Катерини ІІ, їх подали, що вони хочуть, щоб було в Гетьманщині. Як направити, як, значить, що зробити. Так от ти читаєш ці петиції, ти бачиш, про що ці люди думають. В них в голові Річ Посполита, суди Річ Посполицька, організація суспільства Річ Посполицька. Їхні права, це вони той самий політичний народ, яким в Речі козаки, козацька старшина, яким в Речі Посполиті була шляхта. Значить, з точки зору Петербургу це абсолютно неприйнятно. Значить, тому тут такий зовнішній чинник відіграв головну роль. Зрозуміло, дякую. Але ж Росія будувалася по прикладу Німеччини. І вони ж вивчали, як судилися малоруські колеги, звичайно, права. Ні, так я ж вам кажу, що таке Росія, що ви маєте на увазі під Росією? Російська імперія – це зібрання абсолютно різних клаптиків всього. Після Північної війни частина Балтії сюди відійшла, тут Гетьманщина, там кочовики, там, значить, Сибір. Що таке Росія? Ми часто кажемо про те, що нас русифікують чи щось роблять за російським зразком. А який російський зразок? Це імперський зразок, який тільки твориться. Значить, ви маєте рацію, що німці мали важливий вплив. Я вам вже казав, що німці допомогли армію створити, допомогли створити медицину, допомогли створити науку, зокрема науку. Академія наук була населена німцями в першій половині 18 століття. Але якщо ми беремо освітню реформу в Російській імперії, то це
Австрія. Це австрійський зразок. Значить, те, що пізніше стало Австро-Угорщиною. Тому ну, зв'язки зрозуміло, що з німцями вони досить міцні, тому німці справді відіграли якусь роль. Якщо ми беремо на рівні людського виміру, ну що ж ми будемо очі закривати? Хто допомагав активно творити Російську імперію? Ну ми, українці, щось. Хто Петру Першому придумав ідеологію? Феофан Прокопович. Хто був канцлером в кінці 18 століття і на початку 19-го? Безбородько, наша людина. Хто був міністром освіти? Завадовський, наша людина. Значить, тому до створення Російської імперії чимало долучилося тих здібних, добре освічених вихованців, тутешніх уродженців, які допомагали цю імперію створити. Ну, зрештою, як ми її розвалили. Так що тут різних героїв можна шукати. Тому казати про російський зразок, який насаджується, мені здається, не зовсім коректно, бо все те саме, що насаджується в Гетьманщині, в Балтії, те саме насаджується в Москві, в Петербурзі і так далі, і так далі. Якщо держава уніфікується, то вона уніфікується вся. Значить, ну, яскравий приклад. Ну що, ви знаєте, в 19 столітті в російському поділі суспільства якихось бояр думних? Ні, дворяни є. Є скрізь дворяни. Козацька старшина стала дворянами. Значить, колишні бояри стали дворянами. Ще там хтось став дворянином. Уніфіковано структуру еліти соціальної. Всі дворяни. Немає полковників, немає старшини, немає бояр, немає чекословників, дворяни. Скрізь є губернії. Немає там якихось, як було в Московському царстві, не було ж губернії, були там якісь інші адміністративні поділи, а тепер скрізь є. Тому це імперський, це не так російський, як імперський зразок. А з приводу ще культурних впливів, нагадайте, яка мова спілкування освіченої публіки в Російській імперії була в другій половині? Навіть в 19 столітті. Французька. Німецька чи французька. Аж до того, що деякі російського походження і такого високого походження дворяни російською не вміли говорити, а розмовляли французькою. Значить, так що впливи в різний час з різних боків були різні, але були. Тут ви абсолютно маєте рацію. Якщо все, то дякую вам за увагу. Дякую. Приходьте на наступний.